24 вересня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Під новим дахом для комфорту школярів. Без відділення відстояти фінансову установу. Лікарі-добровольці, нагороди та проблеми. Свято добра – акція для дітей. Гуцульська свальба – відгуляли на славу. Богослужіння до Дня подяки – День Біблії на Ужгородщині. У Добриничах лікар-анестезіолог з раніше судимим за наркозлочини спільно налагодили виготовлення метамфетаміну. Поліція встановила, що двоє осіб – 39-річний ужгородець та 33-річний місцевий мешканець, який працює лікарем-анестезіологом на території, що перебуває у власності 67-річного місцевого мешканця, налагодили систему виготовлення психотропної речовини – метамфетаміну. Для виготовлення наркотичних речовин чоловіки використовували спеціальне лабораторне обладнання. У приміщенні поліція виявила та вилучила спортивний рюкзак, у якому були 200 пігулок невідомого походження, шприци з залишками невідомої речовини, пляшки з рідиною жовтого кольору, дві металеві тарілки з порошкоподібною речовиною, конденсаційну трубку, колбу з рідиною бурого кольору, гумовий шланг, систему для медичних крапельниць, а також шприц з рідиною прозорого кольору. Під час огляду лікар-анестезіолог видав поліції ампулу з рецептурним препаратом, два аркуші А4 з написами формул, спеціальні рецептурні бланки для виписування наркотичних та психотропних препаратів. Усі речові докази поліція вилучила. З місця вилучено підготовлені препарати для виготовлення наркомісних речовин, вилучені підрецептурні препарати. Так само вилучено лабораторне обладнання, яке призначене для виготовлення цих наркотиків. За фактом розпочати слідство за частиною 2 статті 313 Кримінального кодексу України, тобто за володіння обладнанням, призначеним для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Зіткнувся на швидкості. На Тячівщині сталася жахлива ДТП, як наслідок молодий хлопець у реанімації. 19-річний водій автомобіля «Opel Vectra», рухаючись на швидкості, у напрямку села Угля зіткнувся з кінним возом, який їхав йому назустріч. В результаті удару водій збив одного коня і, проїхавши ще близько 150 метрів, перекинувся у кювет. Хлопця з численними травмами, отриманими внаслідок аварії, машиною швидкої меддопомоги доправили у реанімаційне відділення районної лікарні. Правоохоронці призначили низку експертиз та встановлення причин та обставини автопригоди. Тікаючи від прикордонників, контрабандисти покинули майже 2000 пачок цигарок. На заваді зловмисникам стали прикордонники відділу вилок Мукачівського загону. Двох осіб з пакунками на плечах наряд помітив, коли ті прямували у бік річки Тиса, якою проходить українсько-угорський кордон. Прикордонники негайно почали переслідувати правопорушників. Контрабандисти покинули свій вантаж та вдались до втечі. Під час огляду місцевості охоронці рубежі виявили пакунки, де було 1800 пачок цигарок без акцизних марок. Виявлені тютюнові вироби доправили до відділу прикордонної служби вилок. Через сховані цигарки 76-річний чоловік позбувся свого автомобіля. Під час здійснення контрольних заходів у пункті пропуску Косино прикордонники Мукачівського загону завадили спробі незаконного переміщення тютюнових виробів через державний кордон. Підозру наряду викликав автомобіль «Сітроен Берлінго» під керуванням громадянина Угорщини. Прикордонники провели поглиблений огляд транспортного засобу, у ході якого виявили 100 пачок цигарок різних марок. Приховати тютюнові вироби іноземець спробував у конструктивних порожнинах, розташованих у багажному відсіку автівки. На правопорушника склали протокол. Сума оцінки транспортного засобу та цигарок встановлюють. Інформація щодо закриття у Хуському селі Драгово єдиного відділення банку, що ширилася інтернетом, виявилася достовірною. Її підтвердили як місцеві жителі, так офіційно у сільській раді та безпосередньо у банківському відділенні. На місці побувала наша знімальна група, тож далі всі подробиці. Інформація щодо закриття в Хуському Драгові єдиного відділення банку, яка ширилася інтернетом, виявилася достовірною. Її підтвердили як місцеві жителі, так і офіційно в сільській раді. Ми дуже незадоволені, навіть громада села Драгово, що дійсно одне відділення на Драгову і воно закривається. Були районне керівництво, приносили відношення. Ну, ми не згідні, ми написали і в обласне керівництво, що ми не згідні про закриття даного відділення Ощадбанку.
Люди обурені, адже для 7 тисяч населення це створить значні незручності. Їх не тільки позбавлять права отримувати на місцях пенсію чи зарплатню, та оплачувати комуналку, ще й додадуть зайвих витрат, тому що за цими послугами треба буде звертатися або в сусіднє село, або до районного центру, відстань до якого 30 кілометрів. Закривати не треба, а як це люди обслуговувати будуть? Як пенсіонери з такими дорогими цінами будуть ходити, получати? То закривати не треба. Людям треба удобство якісь робити, не що закривати. Ні, немає витки. Тепер можливості дуже мало у кого є їздити. Ціни дорогі, автобуси дорогі, а що то і пенсії. Голова села каже, що про закриття ощадної каси повідомили близько 3 тижнів тому, а оскільки громада з цим була не згідна, то зібрали й підписи. Крім того, на засіданні виконкому сільської ради прийняли відповідне рішення. А чого хочуть закрити? З якої причини? Таке велике село, як Драво, скоротити, то такого не може бути. Місцеві додають, що роботою банку, як і роботою працівників тутешнього відділення задоволені. Однак його закриття – велика проблема і не лише для клієнтів, а й для людей, які тут працюють. Як відомо, на селі з роботою не просто, особливо для молоді. Я привикла на цю роботу, я працюю дуже, дуже багато. Я працюю 6 років з декрету. Я 2 роки була в декреті, зараз вже рік, як вийшла на роботу. Тому ми зверталися, щоб не закривали, ну, щоб клієнти просять, і ми просимо, хочемо роботу мати якусь, щоб молодь не виїжджала вже за кордон, щоб було тут щось працювати, робити, розвивати село. Власне, поки сюжет готувався до виходу в ефір, стало відомо, що відділення Ощадного банку Драгові закривати вже передумали. Розголос проблеми вже дав позитивний результат. Ціна вгору. Через малий врожай зернових експерти прогнозують подорожчання хлібу вже найближчим часом. У середньому ціна на буханець хліба підніметься на 10%. За словами експертів, цей рік був не надто вдалим для вирощування зернових. Якщо врожай був непоганим, то якість вирощеної пшениці є доволі низькою. Тому експерти схильні вважати, що ціна на борошно, отже й хліб, побіжить угору. Юлія Тимошенко виклала повний текст презентованої напередодні програми «Новий економічний курс» та запросила до змістовної дискусії усіх, кому не байдуже майбутнє України. Про це лідер «Батьківщини» написала на власній сторінці у Фейсбук. Ознайомитись з нашим новим економічним курсом можна на сайті «Нового курсу України», наголосила лідер партії «Батьківщина». Цю працю Юлія Тимошенко назвала фундаментальним аналізом того, що відбувається в Україні. І ще раз закликала інтелектуалів, науковців, громадських активістів, підприємців разом з нею подумати, як проект можна вдосконалити і як прискорити процес побудови сильної економічно незалежної держави. Для мене дуже класно бачити, що є в країні ціле покоління нових людей, яких можна визначити найголовнішим сьогодні для країни словом – небайдужі. Саме таких людей не вистачає країні у скрутні часи, наголосила лідер «Батьківщини». Нагадаємо, 21 вересня у Києві найпопулярніший політик презентувала розроблену під її гідою командою фахівців програму економічних перетворень. Новий економічний курс передбачає перехід від олігархічного сировинного устрою до соціальної ринкової економіки інноваційного типу. Знищення монополій, оптимізацію податкового законодавства, зміцнення гривні та приборкання інфляції, запровадження дешевих довгострокових кредитів, розвиток малого та середнього бізнесу, прискорення темпів економічного росту до 7% тощо. Юлія Тимошенко наголосила, що остаточну редакцію зрозумілого людям плану реформ суспільства має отримати до президентських виборів. І для майбутнього глави держави новий економічний курс мусить стати директивою, як піднімати країну. За минулий тиждень на Закарпатті виявили 19 фактів крадіжок електричної енергії. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження останнього та зриву пломб на засобі обліку. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останній тиждень було виявлено у Мукачівському районі – 5 порушень. У юридичному секторі факти крадіжок були виявлені у 2 районах Закарпатської області – Свалявському та Рахівському районах. На Закарпаття приїхали лікарі Сполучених Штатів. За 4 дні 5 населених пунктів та більше 1000 обстежених та проконсультованих пацієнтів. Такі перші підсумки роботи медичної місії американських лікарів та волонтерів, які разом з закарпатськими колегами проводили медичний огляд та тестування мешканців краю. У складі міжнародної мультидисциплінарної команди – сімейний лікар, педіатр, дерматовенеролог, інфекціоніст, фтизіатр та лікар-асистент із проведенням скринінгового анкетування на наявність симптомів туберкульозу. Усі охочі пройшли діагностику швидкими тестами на ВІЛ, вірусні гепатити та інфекції, що передаються статевим шляхом. Також медики здійснювали збір мокротиння для дослідження на туберкульоз. Проведення медичних оглядів та консультацій здійснювалося за ініціативи та участі команди американських лікарів та волонтерів.
В Ужгороді нагородили двох медиків-добровольців, які рятували життя на фронті. І хоч вони ризикують життям в однакових з військовими медиками умовах, однак таких пільг, як отримують військові, не мають. Тему продовжить Тетяна Легеза. На схід України Ерік Глеба поїхав рятувати життя. Медаллю за сприяння Збройним силам України Міністерство оборони нагородило закарпатського лікаря-хірурга. Відзнака держави – це приємно, каже медик, але куди приємніше чути подяки врятованих військовослужбовців, яких доводилося доставляти до медичних закладів під мінометні обстріли. Отримав поранення, через деякий час зателефонував, сказав дякую. Із Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги п'ятеро медиків були в складі різних добровольчих медичних шпиталів у зоні бойових дій. Це лікарі та фельдшера медицини невідкладних станів. Цю тему ми піднімаємо, і хто проявляє бажання, ми не відмовляємо, згідно чинного законодавства, відповідно реагуємо, і хто має бажання, може поїхати. Ще один доброволець Віктор Беліловець із Києва отримав нагороду за заслуги перед Збройними силами України. Розповідає, перебувати на війні психологічно не важко. Кожен має місяць, щоб визначитися. Він на сході за 4 роки, загалом був 10 місяців. Готовий і далі їхати. От тільки жартує, дружина буде сваритися. Якщо це його, він залишається на наступній ротації чи йде в ЗСУ. Багато з наших співробітників вже заключили контракти з ЗСУ. Я пройшов ще й Майдан і завжди був патріот. Проблемою для медиків-добровольців залишається тільки отримання ними таких самих пільг, як і військові медики. Ризикують так само життям такі самі умови, але де-факто різниця у пільгах. Від середини 2015 року отримують статус учасника війни, який передбачений для цивільних. Трошки воно абсурдно, бо війна не оголошена. Вони жартують, що працює тільки безкоштовний проїзд в міському транспорті, особливо, коли ти живеш в селі. Тобто, начебто є, але де-факто їх немає, бо щоб до них їх отримати, вони всі обумовлені дуже низьким порогом доходів. Тобто, якщо ти отримуєш хоча б мінімальну зарплату, ти вже під них не потрапляєш. Тому ми будемо продовжувати боротись для той статус, який абсолютно справедливий. Можливо, тому нестачу медиків-патріотів та спеціалістів справи так відчутно на Сході. ПДМШ імені Миколи Пирогова допомагає охочим лікарям офіційно поїхати та працювати на Схід. За місяць ротації можуть повернутися до рідного колективу. За майже 4 роки діяльності медики-добровольці не дали померти більше 45 тисячам пацієнтів. На Міжгірщині рятувальники відшукали грибників, що заблукали. Вони втратили орієнтир у лісовому масиві поблизу села Свобода. За кілька годин грибників знайшли в урочищі Шестаків та доправили до їхнього автомобіля, який вони залишили неподалік села. Стан здоров'я потерпілих був задовільний, тож медичної допомоги вони не потребували. Під надійним дахом у Тячівському селі Велика Уголька завершують будівництво нової покрівлі в місцевій школі 1-3 ступенів. Левову частку коштів на ці роботи надійшли з держбюджету, ще частина – з районного. Кошти на реконструкцію даху з державного бюджету отримали за рахунок субвенції, яку отримали за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Як виглядає оновлений заклад, дивіться у сюжеті. Хоч літні канікули діти люблять понад усе, та вчитись учням Великоугольської школи теж до вподоби, вони із задоволенням розпочали новий навчальний рік і такі, хто прийшов сюди з інших шкіл. Мені це найкраще подобається, чим там на поляні. Гарна, найбільша, є багато дітей. Мені подобається математика, українська, література. Я знайшла собі вже нових друзів. Подобається, я дуже люблю ходити в школу. Мені подобається фізкультура, трудове навчання і українська мова. Хоч ця школа й не нова, та умови навчання тут непогані, а вже найближчим часом стануть ще кращими. Школа в нас, як бачите, вже давно побудована, вона вже не молода, в 1950 році. Зараз на даний період часу навчається в ній 243 учнів. Шкільні приміщення всі більш-менш в хорошому стані знаходяться. У нас була велика проблема з дахом. Дах був в дуже поганому стані, протікав. Після того, як закінчать оновлення даху, каже заступник директора, нарешті зможуть зробити і внутрішній ремонт приміщень. Робити це раніше не було сенсу, адже через дірявий дах вся робота могла зійти на нівець. Як для дітей, так для вчителів, так і для батьків є зацікавленість. Цікаво для того, щоб діти, як батькам, щоб діти вчилися в гарних умовах, в комфортних умовах, де щоб панував психологічний клімат на уроці і вчителя, і дітям, щоб було зручно, не лише тим більше, що ми переходимо до нової української школи. Левова частка коштів на будівництво даху надійшла з держбюджету, ще частина з районного. Якщо брати кошторис, по кошторису у нас сума 925
тисяч кошторис у нас вартував. Звісно, що всіх грошей не вистачає. 500 тисяч в нас виділено з Кабінету міністрів, плюс 250 тисяч гривень. Це субвенція з районного бюджету. Посприяв виділенню, звісно, що коштів, це Василь Васильович Пітьовка. Після завершення ремонтних робіт, переконані педагоги, в школі стане і тепліше, і комфортніше. Сильні дощі, шквальний вітер та заморозки на Закарпатті в обласному центрі з гідрометеорології оголосили штормове попередження. Відповідно до прогнозів синоптиків, на більшій частині території Закарпатської області очікуються сильні дощі, місцями дуже сильні. Вночі та вранці з 25 по 27 вересня у горах місцями на поверхні ґрунту та в повітрі очікуються заморозки до мінус 3. 24-25 вересня на річках області очікується підвищення рівнів води до 80 см. У селі Велика Добронщина Ужгородщині відсвяткували День Біблії. У місцевій церкві відбулося екуменічне богослужіння до Дня Подяки. Виступав на заході об'єднаний хор протестантських церков Закарпаття. Чимало вірників прийшли помолитись Богу. Була там і моя колега, вона і продовжить. 2018 рік проголошений Всеукраїнською радою церков та релігійних організацій «Роком Біблії». У Великій Добрині, що на Ужгородщині, віряни-протестанти зібралися, аби помолитися Богу, подякувати йому та відзначити свято. Ми вдячні Богу, що наступили ці часи, які дають нам можливість про Біблію сказати те, що вона заслуговує. Це не тільки книга, але це світ. Це не тільки світ, але це життя. Це не тільки життя, вічне життя. У місцевій церкві відбулося екуменічне богослужіння. Були на святі й гості. Слово Боже проголосив поп Януш, президент Баптистської церкви Угорщини. За його словами, релігія повинна об'єднувати. Релігія для того і народилася, щоб не розділяти людей, а об'єднувати, щоб усі могли жити у мирі. Словом благословення та молитвою служив і Януш Гейдар, заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви. Він підкреслив важливість щоденного читання Біблії. Сола скриптура, каже латинь, тільки Слово Боже. Тобто воно є авторитетним в нашому житті. І ми говоримо про центральність його в нашому житті. Але не тільки про те, що ми маємо його вивчати, але воно має стати записано у нашому серці, має стати фундаментом нашого духовного життя. У рамках Року Божого Слова в Україні виник і проект створення рукописної Біблії. Така акція пройшла і на заході у Добрині. Ця акція охоплює різні конфесії, різні покоління, молодь, старші люди, літні люди. Всі, хто бажає, по одному віршу долучаються і переписують Біблію. У цій акції візьме участь більше 30 тисяч українців. Ми вже навіть відвідали саму передову розвідку нашого війська, де наші військові долучались і переписували по одному віршу. Віряни ж кажуть, із задоволенням долучаються до акції. І також закликають читати Біблію та молитися Богу. Ми ходимо в церкву, для нас це дуже важливо, присутність Бога. Церква – то саме перше. Бог – це саме дороге, яке в нас є у нашому житті. Це наше щастя. На заході, що завершився спільною молитвою, виступив і об'єднаний хор протестантських церков Закарпаття. Весілля молодої пари Стячівського та Міжгірського районів стало фестивалем, що зібрав сотні гостей. Закарпатську свадьбу за всіма традиційними обрядами святкували цієї неділі. Розпочали зранку в селі Руська Мокра, що на Тячівщині, а тоді поїхали лісовою дорогою до Колочави. Викуп молодої та подальші гуляння бачила й наша знімальна група. Від Руської Мокрої до Колочави всього 18 кілометрів новою лісовою дорогою, яку відкрили 3 роки тому, наречені зі своїм почтом подолали цей шлях за 2 години. Дорогою їх зупиняли на перевалі люди в костюмах радянських військових та вояків УПА. Перед воротами Колочавського старого села їх чекала одна з останніх перешкод. Вася, дивіться, бо це грубе піддя. Ну, родаку, родаку. Родина, файна. Ай, почекай, Вася, звідай. Да, звідай, брови. Я беру, я знімаю гроші. Брови. В цей час у давній хаті вже чекала наречена, за неї, як вимагає традиція, влаштували торги. Можемо вам дати 3 міха мілою тертого, аж берете. Ну і мила, і добрий, бо зиму треба бути. Най було. У Колочаві знаєте, що ще родить? Каміння та діти, добре. Ну, значить, у вас порядні люди, які пані у вас, каміння та діти родять. Знаєте, родять здорові та щасливі. Ну та ви, каєте, за молодого прийшли. Одно, що не витрималося, що раніше ще ту родину, було таке змагання, хто кого притручає. От стають зі сторони гості, родина молодої і молодого, хто кого силою візьме. Ото була дуже давня така традиція. Але діло в тому, що зараз у нас повелося так, що традиційно то йде днем, а ця вся традиція була десь після опівночі.
І от наречена викуплена, молодята разом і прямують до сцени. Там їх вітають гості, серед яких і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Якщо це робиться по народним звичаям і традиціям, подивіться, які красиві сім'ї створюються. Поаплодуємо їм! Наречені розповідають, одружуватися на фестивалі не планували, так просто збіглося. Сталося саме собою, так. Познайомилися і дійшли до першого висновку. На вулиці побачились. Як познайомилися? Случайно, чесно, случайно. Так, зустрілись. А де? Я її побачив. На вулиці так проходили. Случайно її побачив, бачу моя і все. Знайти пару, яка об'єднує Міжгірський і Тячівський райони, вдається вже втретє поспіль. Сім'ї, які одружувалися на двох попередніх фестивалях цього року, теж стали гостями закарпатської свадьби. Молоді завжди в нас реальні. Завжди реальні молоді. Підшукуємо молодих на протязі року, знаєш, може спеціально, хтось каже, може спеціально. Ні. Все, молоді знайомляться самі, знаходять один одного. Колочава – файне село, а німецька мокра – рядом. Значить, десь наші юнаки ходять туди до дівчат, а дівчата задивляються на колочавців. Після урочистих вітань молодята та почесні гості продовжили святкувати в старовинній корчмі. Для інших відвідувачів до вечора на фестивальній сцені тривав концерт фольклорних колективів. Свято для малечі. У Великому Березному дітей з обмеженими фізичними можливостями та вихованці будинків інтернат частували солодощами та бограчем та розважали клоуни. Долучились до організації свята закарпатські волонтери та волонтери з Чехії. Як усе пройшло, дивіться у сюжеті. Музика, дитячий сміх, радісні голоси та аромат смачного богречу. У атмосфері добра та щастя у Великому Березному відбулося свято для дітвори. Вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо. Проводимо це третій рік, цю акцію, для діток з обмеженими можливостями. Тому що ми їх любимо і ми мусимо також їм давати свою любов і свою увагу. Кілька місяців тому пані Рима оголосила збір коштів. Назбирала з допомогою волонтерів понад 8 тисяч гривень. Всього 4 тисячі знадобилося, аби організувати веселище та солодкий стіл для дітвори. Долучилися до організації волонтери з Чехії. Пригощали закарпатську малечу солодкою ватою та попкорном. Хочемо служити дітям в дитячих будинках, бідним, зі школи-інтернат. То, що потребую, віші, харчування. Я прийняв Ісуса Христа в серце і Он мені дає на серце, аби ми служили дітям. А ми тут, на Україні. Не знаю, чому тут, але так. Під час заходу охочі могли взяти участь у різноманітних майстер-класах. Однак запрошені не тільки розважалися, а й навчалися творити добро. Волонтерити. Браслети, потім емблемки всякі, наклейки, ручки і всякі таке. Гроші потім підуть на благодійність. А дітей на святкуванні чимало, і всі вони особливі. Вихованці будинків інтернатів, сироти, діти із обмеженими фізичними можливостями. Всі як один кажуть, свято видалося на славу. Я граю в доганялки. Я приїхала поздравити концерт і розважатися. Я познайомилася з всіма. Я думала, що всім дітям, що сюди прийшли, всім то подобається. Пані Лора, бабуся Олександра, наголошує на важливості таких свят. Жінка разом із донькою виховує двох діточок з обмеженими можливостями. Її внукам не давали шансів на життя. Однак нині вони тут. Дякую організаторам за можливість відпочити у родинному колі та ділиться своїм хистом супербабусі. Мені навіть говорили, не привикайте, тому що такі діти не живуть. А я сказала, я вам докажу, що він буде ходити, він буде жити. І слава Богу, ми живемо. Пані Риму тут добре знає кожен. Свято вона організовує вже третій рік поспіль. Свого часу жінка сама росла в інтернаті, тому добре знає, що таке жити без любові рідних. Я виросла в інтернатах і я хочу цим діткам допомагати і в житті, і за межі закладу навіть, підтримувати їх і навчати їх в житті. Завдяки Богу і людям добрим, які воспитали мене і наставили на добру путь. Так що я їм дякую, всім вихователям, які навчали і які навчили робити добро. Це саме головне. Завершили захід смачної вечері. Залишок коштів, зібраних під час свята, планують витратити на потреби інтернатів. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
Доступні ліки програмою користуються. Ремонт соціальних об'єктів, оновлення, спортзали. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую вам за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.